Навіть навчився руками защіпати омофор. Виходячи те, що займаюся спортом, мені це досить допомагає. Гречку. Жартує з мене і люблю жартувати теж. Хто з єпископів є для вас прикладом? Мені важко сказати, тому що я коли став єпископом, я собі постановив, що я буду залишатися таким, яким я був. От священником, просто продовжую всі служіння в іншому форматі. Чи міняються стосунки з друзями після хіротонії? Я думаю, що через певні стереотипи і уявлення єпископа, але я намагаюся максимально ці всі зміни відкрутити назад на ту позицію, яку вони були до того, як я став єпископом, і кажу, що нічого не змінилося. Чи можете вдягнути ризи без сторонньої допомоги? Я вдягаюся практично постійно без сторонньої допомоги. Навіть навчився руками защіпати омофор. Враховуючи те, що займаюся спортом, мені це досить допомагає. Яким спортом займаєтеся? Різна гімнастика, біг, просто різні вправи, кардіо або просто вправа на підлозі. Це можна робити в будь-якому готелі, в будь-якій точці світу. Граєте у футбол? Може бути єдине, що я ношу окуляри, завжди є небезпека втратити окуляри, а потім важко зорієнтуватися. Хоча були моменти, що я грав у футбол, волейбол і баскетбол. Будучи єпископом, так. Хто сповідає єпископа? Ну, не інші єпископи. Кожен священик може посповідати єпископа, або хтось такий, хто може добре його насварити або поставити його на місце. Чи часто сповідаєте? Сповідаю, так. Бувають такі, що люди звертаються до сповіді. Багато тих, що звертаються, вони до мене кажуть, отче, вона не знає, що я єпископ. Але мені, навпаки, приємно сповідати і сповідатися, тому що це є момент, коли ми справді довіряємо Богові. Мета діяльності пасторально-міграційного відділу. Дбати про вірних нашої церкви і докладати максимально зусиль, щоб вони відчули, що церква є з ними, незважаючи на те, через які причини, куди, в яку країну, точку світу вони поїхали, там, куди вони приїдуть, вони завжди зустрінуть нашу церкву. Найновіша парафія Української греко-католицької церкви поза межами наших єпархій. Найновіша парафія в світі з'явилася в Словаччині, це в Кошиці. Українська спільнота, яка от, рік часу. А в Африці є парафії УГКЦ? В Африці є в Кейптаун і Йоганнесбург. Також на Мальті є парафія. Нова парафія теж з'явилася рік тому назад в Еміратах, Об'єднаних Арабських Еміратах, Рас Мархейм. Ми маємо в Дубаї, Абу-Дабі. Це третя парафія в Арабських Еміратах.